телевізору та газет дізнатися про життя на нулі. Відтепер таку можливість отримують миколаївці, відвідавши виставковий зал міського палацу культури. Там презентували одноіменний проєкт. У виставковому залі до уваги відвідувачів представлені світлини, картини та навіть вірші. Всі роботи розповідають про життя на нулі. Працювали над мистецьким проєктом 7 авторів. Всі вони – учасники бойових дій. Насправді для багатьох, хто повертається з передової, дуже складно говорити мовою про свої відчуття, про розуміння війни. І для багатьох із них мова мистецтва стає єдиною можливою для спілкування. І цей проєкт започатковувався для того, щоб говорити і спілкуватися, і певна реабілітація для бійців. Близько 70 фоторобіт, експонованих на виставці, належить Юрію Величку. Позивний фотограф. Чоловік у 2015-му добровольцем пішов боронити Україну. У зоні проведення антитерористичної операції відкрив для себе мистецтво фотографії. Просто фотографував. То, ну, як можна, якщо ти вмієш робити фотографії, чисто технічні, я маю на увазі, то якщо у тебе якийсь досвід є, то ти не пройдеш повсі, бо ти бачиш, що робиться, там все, там скрізь сюжети. Запросили на виставку як містян, так і військовослужбовців. Серед відвідувачів – мобілізований учасник АТО Степан Лютий. До зони проведення антитерористичної операції пішов добровольцем. За 2 місяці отримав поранення, потім вже був призваний на службу. Я по-новому переживаю це, що бачив в натурі, наживо. Це забути неможливо. І виставка, вона досить детально передає цей побут, ці бліндажі, ці побутові умови, бойові умови, то, що дійсно там відбувається. Виставка експонуватиметься у міському палаці культури до 29 листопада. Потім проєкт презентують у Хмельницькому. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.